Привіт-привіт. З радістю вітаю вас на каналі Кінокомпас і вірю, що саме він стане вашим провідником у світі кіно. Якщо ви хочете дізнатись більше про відомі українські фільми або світові, які мають українську озвучку, то ви знаходитесь в правильному місці. І хоч ми зосереджуємось на українському кіно та розповідаємо про його розвиток та потенціал, на цьому каналі ви не побачите нудних, хрестоматійних оглядів, яких і так вдосталь. Також на каналі не буде піднесення провладних короткометражок чи серіалів про найвеличніших. У них і так забагато електорату, якому вони вказують шлях. Жити як живеш, плисти за течією. І це нормально. Не буде, бо це не майстерня Бондаря. Ми не пишемо ікони або ж колінопреклонні образи. Натомість ви дізнаєтеся про найбільш культові та найбільш неочікувані фільми, які здатні змінити ваше уявлення про вітчизняний та світовий кінематограф. Змістовна лінія каналу – знайомство з історією та культурною спадщиною переважно України. Писав Тарас Григорович Шевченко, хто зневажає рідний край, той серцем немощний каліка. Пора звільнитися та зцілитись від рабської натури. Тож запрошую в подорож сторінками нашої історії, нашої мови, культурної спадщини, наших акторів, кінематографу, який багатьом допік, аж до бажання його знищити. У нас віками крали все. Час повернути собі те, що належить нам за правом. Це ж було вже. Ну добре, добре, зрозуміло. Кажу, поняв уже. Ти хто такий? Малоросіянин? Якийсь природжений хомут. Особливо вітаю новачків на нашому каналі. Якщо ви любите кіно, то ви точно знаєте, що робити. Підписуйтесь, залишайтесь з нами та дивіться наші огляди.